Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. І сьогодні цю студію прикрашаю не тільки я, але й прекрасні квіти, а також тернопільський селекціонер, який нещодавно отримав диплом, який підтверджує, що один з його сортів ірисів визнано найкращим серед синіх сортів, щоб привітати його і водночас розпитати про його захоплення. Саме його і запросили у нас у студії Ігор Хорош. Доброго ранку! Розкажіть, як давно вже ви займаєтеся цією справою, поділіться, що вас надихнуло, чому саме іриси і так далі. Доброго ранку, Мирославо, доброго ранку, студія. Перш за все, хочу подякувати за запрошення і за такі чудові вітання. Щодо ірисів, ну це вже, скажімо, моє життя. Іриси – це моє життя, будемо так говорити, тому що, як виявилося, ірисами я вже займаюся 30 років. 20 з них працюю в селекції ірисів, створюю нові сорти, які реєструються і розводяться в усьому світі. Ну, скажуть, що вирощування квітів – це переважно така жіноча робота. І сьогодні ми знову руйнуємо гендерні стереотипи у студії «Файного ранку». Чому ви вважаєте, що цим повинна займатися тільки жінка, чи не менш краще цим займаються і чоловіки? Ну, відверто кажучи, я вже давно так не думаю, тому що переважно левова частка селекціонерів, тобто гібридизаторів ірисів, є чоловіки. Так, серед таких самих відомих – це американець Девід Шрейнер, Том Джонсон, Пол Блек, італієць Аугусто Б'янко і так далі. Цей список можна дуже-дуже поповнити. Багатьма і крихітна частина гібридизаторів – це жінки, на превеликий жаль. Ну, я вважаю, що просто чоловік більш може швидше сконцентруватися на чомусь одному і ту свою роботу доводити завжди до логічного завершення. А щоб стати гібридизатором, то 20-30 років потрібно роботи. Ось ви принесли з собою нагороду. Я так розумію, що це одна іса, у вас вдома ще велика колекція. Розкажіть, які вже нагороди ви маєте, чим можете похизуватися сьогодні? Ну, так, дякую. Ну, хизуватися я не особливо люблю, але показати, скажімо, нагороди для своїх ірисів, не свої нагороди для своїх ірисів, це завжди приємно. Власне, оця нагорода, це вже є третя нагорода з італійського міста Флоренція, де проходить самий престижний форум, самий престижний конкурс флорентійський, який вже 56 років. 61 рік вже, перепрошую, відбувається, і на цей конкурс свої кращі сорти надсилають самі відомі селекціонери світу. Першим, який приніс мені успіх на міжнародному конкурсі, це був сорт «Дельфіні Русалка». Він війшов в десятку кращих у 2010 році. В 2011 році в десятку кращих війшов «Серце океану». І от цьогоріч на цьому престижному конкурсі сорт «Синевир» завоював приз Рори та Лучано Баусі. Це як найкращий синій сорт світу. А ви отримуєте якусь фінансову подяку, так, подарунок якийсь фінансовий, чи тільки ось дипломи і різного роду нагороди? Я вважаю, що дипломи, потім медалі, вони взагалі-то і є та свого роду фінансова підтримка, тому що ти стаєш відомий у світі, і твої риси прикрашають не тільки садиби українців, але і американців, французів і інших людей. Ну, якщо ми вже торкнулися такого фінансового питання, я хотіла би запитати, наскільки професія колекціонера, селекціонера, є комерційною і прибутковою? Ну, в плані, бачите, в плані заробляння грошей, звичайно, що тут левова частка, знову ж таки, сіянців йде, як то кажуть, в кошик. Тому що для того, щоб відібрати один з кращих сортів, який може представляти тебе, твою країну, на таких конкурсах потрібно попрацювати і вибрати його серед сотень, фактично, може і тисячі різних експонатів, які в тебе розцвіли. Ну і тому я не можу продавати ці сіянці, які я відбраковую, тому що вони будуть засмічувати фактично всю сортність, світову сортність ірисів. От, і
Звичайно, що вже коли ви в новий сорт, який відповідає абсолютно всім критеріям, цей сорт повинен бути унікальним. І під час, коли вже його розводиш, тоді вже появляються у тебе покупці, появляються колекціонери, і вже таким чином ти наздоганяєш це втрачену купу грошей і втрачену купу часу. Пане Ігоре, а ви маєте відповідну освіту, чи ви самоучка у цьому плані? Як довго навчалися і, можливо, звідки черпаєте інформацію стосовно догляду за квітами, стосовно там селекції і таке інше? Ви знаєте, за професією я лікар, а, ну, як відомо, медицина і біологія – це є споріднені науки, і тому мені завжди було дуже легко і в школі, і в училищі, і в інституті вивчати біологічні науки. Мені це подобалося. Далі я більше так почав цікавитися генетикою, селекцією рослин. Ну, і відтоді, фактично, це переросло в мою основну мою спеціальність. А як ваші рідні, друзі ставляться до вашого захоплення? Чи допомагають там діти, дружина? Ну, бачите, це потрібно їх запитати. Це не мені запитання адресоване. Але в цілому, я думаю, що позитивно ставляться і достатньо з розумінням, тому що бачать власний результат. Що я працюю не просто так, а для того, щоб були якісь певні конкретні результати, і щоб ці квіти були кращими не тільки в Україні, але й в світі, і щоб приносили масу задоволення людям, які їх вирощують. Ви розказали про декілька своїх найкращих сортів, а розкажіть загалом, скільки ви вже маєте сортів, налічує саме ваша колекція? Взагалі моїх сортів моїх сортів вже близько 150 зареєстровано. Це за протягом 20 років, тому що щороку я реєструю десь порядку 7-8 сортів. А взагалі колекція була понад 1000 сортів. Ну, але це просто нереально таку колекцію тримати, тому останні роки я її дуже скоротив, її зараз налічує близько 700-750 сортів десь. А якими сортами, можливо, ви найбільше пишаєтеся? Що для вас найбільш важливий, який є сорт? Я знаю, у вас є сорт Мирослава, я ж завжди готуюся до розмови з гостями. Дуже приємно, хоч знаю, що і не для мене цей сорт, а для вашої мами. Розкажіть більше про якісь такі особливі для вас сорти. Ну так, Мирослава – це один з самих таких улюблених сортів, тому що, на превеликий жаль, мами моєї вже 10 років немає серед нас, але коли розсіли нові сіянці, я хотів ще присвятити їй такий сорт і перевів її на ділянку, де цвіли нові сіянці, запитав, який найцікавіший, який їй найбільше подобається. Моя мама теж біолог за професією і завжди була естетом. Їй дуже сподобався, власне, цей рожево-бузковий колір з помаранчевими яскравими помаранчевими борідками. Ну, і я так вирішив присвятити його мамі, назвати іменем Мирослави. От, але вважаю, що це ім'я дуже гарне, тож я думаю, що і присвятив я його фактично усім Мирославам. Дякуємо вам за це. А також я ще хочу запитати, ось ви згадали так про свої сорти. Розкажіть про якісь поради можете дати нашим телеглядачам, тому що я нагадую вам, друзі, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання стосовно нашої розмови, то телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Якісь поради стосовно догляду, стосовно того, як їх потрібно вирощувати, з чого починати і так далі. Ну так, бачите, ірис – це багаторічна культура, і фактично після піонів вона одна з самих невибагливих культур, які прекрасно ростуть і цвітуть, власне, в той період, коли дуже хочеться літа, коли починає початок літа. У мене навіть один з сортів називається «Три дні літа». От, це фактично масове цвітіння ірисів. Ну, перш за все, для того, щоб вони гарно цвіли, потрібно бажання. Бажання їх висадити. Появиться бажання, появиться можливість підготувати ділянку. Щодо порад, ділянка повинна бути відкрита, сонячна, без будь-якого затінення, напівзатінку. Затінку це іриси не люблять. Ґрунт має бути достатньо таки водопроникливим,
щоб не застоювалася вода, особливо під час зимових відлих. Це дуже погано впливає на іриси, коли сніг випаде, потім відлига, земля замерзша, замерзають, скажімо, зверху робиться така шкірка льодяна, і тоді іриси фактично задихаються під нею. Тож, зразу дам таку пораду, якщо таке трапляється, потрібно взяти будь-який інструмент у вигляді металічної опори, металічного палика, і добре пробити на цьому місці от, власне, землю, щоб вода могла стекти з них. Але щоб такого не трапилося, потрібно вибрати ділянку, яка трошки завжди на підвищенні, щоб не була така низинна, а трошки, щоб була на підвищенні. І тоді само по собі це питання відпаде. Що потрібно ще ірисам? Я ще два слова скажу. Під час цвітіння, значить, обов'язково, зараз дуже багато є різних шкідників, жук Оленка один з них, який дуже любить пуп'янки поїдати. Потрібно хоча б один раз обробити будь-яким препаратом захисту від шкідників, можна тим самим, що від колорадського жука обробляють, і обов'язково підживити. Підживити їх в період бутонізації і після цвітіння, десь приблизно через тиждень після цвітіння. А далі іриси вже будуть собі нормально рости і будуть вам віддячувати щороку своїм цвітінням. Угу. Ось, я так розумію, у вас є сад, так, на якому так. ви працюєте. Можливо, розкажіть про його масштаби, наскільки він великий, як довго, впродовж дня, можливо, треба доглядати, так, обійти весь той сад і подивитися, чи рослинка, чи на неї не натрапив так само оці шкідники, які можуть бути небезпечними. Ну, так, це потрібно робити фактично круглорічно, тому що і взимку неможливо спокійно спати, коли такі бувають випадки з відлигами. Але, як правило, найбільший такий період, коли потрібно доглядати за ірисами, це від початку їхньої періоду вегетації, це десь припадає приблизно на квітень місяць. От, і до завершення, от зараз дуже багато людей жаліються, що у них іриси вкриваються такими бурими плямками, сохнуть листочки і так далі. Ну, по-перше, це від перепаду температур, це хвороба називається гетероспоріоз. І коли денні і нічні температури, дуже велика різниця між ними, тоді воно, власне, ця хвороба проявляється. Знову ж таки, є засоби захисту, потрібно хоча б один-два рази побризкати препаратами від гетероспоріозу, і знову іриси будуть гарно себе поводити, чемно. Ну і щодо цього, що працювати, потрібно так, обійти ділянку – це не просто, тому що кожному ірису потрібно приділити увагу. Під час цвітіння, знову ж таки, потрібно підібрати батьківські пари, щоб отримати наступне насіння для посіву. Це насіння потрібно восени висіяти, навесні частка його проростає, інша частка через рік. На наступну весну. Все це розпікірувати, розсадити. Одним словом, того вистачає клопотів, вистачає потрібно. Постійно. Ну що ж, пане Ігоре, дякую за те, що завітали до нас, за те, що поділилися класними порадами, за те, що, можливо, надихнули наших телеглядачів до якогось нового виду своєї діяльності, до квітникарства. Це дуже прекрасно, коли робота твоя улюблена справа надихає, мотивує інших. Прекрасно, дякуємо вам. Бажаємо лише нових авторських класних сортів і, відповідно, нагород за них. Дякую.